Україна – багатонаціональна країна. В ній проживає понад 130 представників різних етнічних груп. Обов'язок держави – створювати умови для міжкультурного діалогу. У Сумській області він реалізується у вже традиційному музичному фестивалі «Барви рідного краю». Фестиваль, який ми сьогодні проводимо, він буде сприяти тому, щоб творчі люди, незалежно від того, до якої етнічної групи вони належать, відчували себе єдиним народом – народом України. Українець – той, хто має громадянство, а ще той, хто безмежно любить країну, в якій живе. Це розуміють і діти. Я вважаю, тому що багато людей живуть тут, і тому вони можуть вважатися українцями, тому що вони живуть іменно на Україні. Любой человек, который душой верит в то, что он украинец, он и есть украинец. Только не тот, кто афиширует это, тот, кто чувствует это в своей душе, тот украинец. Представники понад 10 національностей дарували сумчанам пісні і танці, що знайомили із народною самобутністю, традиціями. Головною ідеєю свята стала єдність, адже різні культури утворюють сучасну Україну і в цьому могутність нашої держави. Дмитро Сіманенко, Віталій Вірченко, АТВ.